Вітаю вас, шановні слухачі! Прекрасна гостя сьогодні. Посміхаюся, бо легко спілкуватися. Наша прекрасна біла зірка. Оксана Білозір завітала. Дякую, Наталочка. Дуже приємно. Приємно бути у вас, приємно з тобою, приємно на тебе дивитися, бо дійсно гарна, красива посмішка і голубі такі наші очі. Такі, як у білозір. Бездольні. Ми двоє з тобою. Я тебе просвічую голубими очима, ти мене. Так, сьогодні порівнювалися діли. Гарно. Оксана, я вітаю тебе і дуже вдячна тобі за твої вітання з Днем Незалежності. Бо як твій голос почули слухачі, що почалося, прийшов лист, з нього і почнемо. Почули вітання від Білої Зірки. Хочемо подякувати за полтавський концерт, за тепло і серце, яке дарує на концертах Оксана Білозір. Уклін і дяка. Боже, як приємно. Що будемо робити з цим? Дуже приємно. Я так само передаю величезні вітання ще раз Полтаві, маючи таку нагоду. Бо там стояли і квитки були продані вже за довго до початку концерту. Ну, це найбільше щастя, так? Бо принаймні я знаю, що мене чекають, що хочуть мене побачити, послухати. Мені здається, білозірі солдат, це вже такі, Та дай Боже, добрий час. Добрий час. Я тобі скажу, що зараз є потреба у людей от шукати моменти радості, якихось позитивних моментів, позитивних емоцій. Тому що не можна постійно перебувати в стресовому стані, в депресивному стані. А мені хотілося от в Полтаву, от таку серцевину нашу українську землю, поїхати якраз напередодні Дня Незалежності. Тому що було дуже багато різних очікувань, багато різних розмов, як ми переживемо цю дату. І мені хотілося зарядити нас всіх оптимізмом, щоб ми відчули єдність одне одного, приналежність до великої української культури, до мелосу нашої пісні, до глибоких образів, які ми передаємо нашою рідною мовою через пісню, через слово. Тому концерт був фантастичний. Я дякую Полтава, я запам'ятала надовго, я прощалася зі сцени, сказала, я залишаю ту частинку своєї душі і не прощаюся. Я знаю, як відчуває артист той шлейф, який від глядачів йде. Оцю силу. Це дійсно сила йде. Її відчутно, її шкірою чути. Як воно, коли тобі скандує зал «Дякуємо! Дякуємо! Біс! Браво!» Це щось неймовірне. Тому я і бачу, що така заряджена і така світла і сонячна сьогодні на нас вітала. Ну, Наталі, я відразу з Полтави вночі поїхала в Сіверськ, щоб ти розуміла. А там ще ж... Тому треба було там ще відвідати людей напередодні Дня Незалежності, так само хотілося завести гуманітарку. І взагалі хотілося показати людям, що ми, незважаючи ні на що, підтримуємо одне одного, бачимо одне одного на відстані, розуміємо потреби одне одного. Особливо тих людей, які принципово не захотіли виїхати з Сіверська, тому що в Сіверську до війни, навіть не до війни, а так, в 22-му році ще було 11,5 тисяч людей жило. Сьогодні ледве нараховується півтори, але це самі такі одержимі люди. Знаєш, що мене вразило? Їхній оптимізм. Так. Вони такі були всі радісні, такі веселі. Я ж, по-перше, постійно обстріли. Це щастя, що ти приїхала і що накидають і пам'ятають. Ти знаєш, Наталочка, навіть не тому, що там, наприклад, я приїхала, а важливо, що хтось приїхав. По-любому, що приїжджають люди, що вони мають можливість спілкуватися, що ми привозимо їм продукти. Ти знаєш, їм два рази в тиждень привозять хліб і якісь там булочки. І вона, Наталя, Наташа, витягує ті булочки, каже, я вам дам на дорогу булочки. Я кажу, Наташа, ви їх отримуєте два рази в тиждень, всього-навсього, і ви мені хочете ці булочки віддати. Кажу, то мене сльози стояли на очах. Кава заварена вже чекала. Боже. Ну, тобто, знаєш, я бачила різних людей. При тому, людей. Що ні води, ні газу там. Нічого немає, постійно бухкає. Ми ж, ну, постійно йшов обстріл. Ой. Коли ми от зустрічалися з ними якраз наприкінці цього обстрілу. Тобто вони постійно з тим живуть. І я бачила різних людей. Я ж багато їжджу на фронт. І я бачу місцеве населення. Воно буває різне. Буває такі, що приходять і невиспані, злі, депресивні, розчавлені цією бідою, яка навколо них. І ці так само вони в таких умовах живуть. Ну, в них стільки було оптимізму. І ще сонце так яскраво світило. Ну, ти знаєш, я дивилася і їм просто подякувала, що вони там бережуть нашу землю сьогодні.
Це ж треба. Mm-hmm. Боже, від білозір шалена сила йде. Ви не уявляєте, я сиджу напроти, але я все це відчуваю. Я, mm-hmm. немов я сиджу. Так, Оксана, ще в мене є один невеличкий наїзд на народну артистку. Так. Пройдешні вихідні, я з чоловіком на пляжі. І дивлюсь, так. він наводить різкість, придивляється кудись до кущів. Каже, а що там дівчата співають? А там дівчатка молоді. Не в тому річ, не в тому річ. Я так там трьохголосся на пляжі. Сучасні дівчата з твоєю піснею. Ну, пісня сучасна. Молоді. Боже, що це нормально. Слухай, зараз у нас помішалися покоління. Якщо раніше нас намагалися поділити, там молоде покоління, там зараз середнє покоління, старше покоління. Сьогодні ми одне велике ціле, тому що так, поважний вік має більше мудрості. Молоді люди, вони мають більше життєвої сили, життєдайної, більше креативу. Їм потрібен цей фундамент мудрих, стабільних, таких установлених уже, скажімо, життям і з досвідом людей. І це все сьогодні поєднується, це неймовірне щастя це відчувати. Тому що дійсно от в цьому є наша сила. Оксан, а ще вчора розмовляли з Зібровим, з Павлом Зібровим. Розмовляли про те, що за ці 32 роки незалежності наш шоу-біз взагалі пройшов шалену колаборацію. Стільки з'явилося співаків і виявилося, що оцей стан меншовартості, він якось розсипався. Його не стало. А за ці дні, 548, 549 днів, то взагалі стільки зірок з'явилося наших сучасних дітей, які настільки класні і круті, космонавти якісь. Знаєш, святе місце пустим не буває. Тільки наш ефір культурно-інформаційний звільнився від російської пропаганди. Очистився, скажу більше. Ну, навіть ще не очистився, просто його просто вигнали. Бо він не, ми не проходили шляхом очищення. А ми його просто позбавили такої різко, раз і назавжди позбавили можливості працювати в нашому культурно-інформаційному просторі. І відразу проявилося це єство справжнє, українське, яке продукує наш народ, яке потребує наша нація, яке потребує сьогоднішній наш внутрішній стан, саме відображення того мистецтва, яке зараз фантастично бурхливо розвивається в молодому поколінні. От саме молоде покоління, вони співають про таких самих ровесників, як вони, які на війні борються. Їм є про що сказати сьогодні. В них є теми. Теми для творення і відзеркалення свого внутрішнього бачення сьогоднішніх подій, причетності, приналежності, бажання бути задіяним у цьому процесі. Тому ми бачимо так багато українських молодих виконавців різних груп, різних формацій, різних колаборацій. Ну, у мене, наприклад, «Горобина ніч», та, це колаборація із музичний гурт «Колаба». Так, вони ж там були, і ми з ними розмовляли. Так, ми з ними розмовляли. Також молоді хлопці знайшли новий для себе формат брати хіти, такі сталі вже хіти, які стали класикою або основою української сучасної популярної музики, і давати їм нове сучасне продовження у молодому поколінні. От результати цієї колаборації під кущиками і красиво співали «Горобинині». Повертаємося до студії. Ну, нарешті, 3 місяці слухали-слухали і запрем'єрили. Я ж забула сказати, це Володимир Будичук. У мене кілька його пісень є. Якось так вийшла така гарна співпраця. І Катя Костюк. Вона була у нас в гостях тут. Так? Які ви молодці. Бо стільки зірок співають її слова. Саме Будичук-Костюк. Вони знайшли такий гарний тандем. І вона, знаєш, вона зізналася, я жодного разу Володимира не бачила. Я кажу, тебе очікую, культурний шок, бо він красень. Ну, бачиш, як цікаво. Тоже колаборація, бачиш? Поєднуються так творчі люди. І дуже гарно. І «М'ятне літо», коли мені Володимир запропонував, я якось так спочатку думаю, боже, не тема, це воно щось не піде. Це... Мені самі не комфортно було якось її так, знаєш, співати. А потім думаю, боже, це ж неправильно, це ж я повинна нести оптимізм. Я повинна розчищати це темне поле в нашій душі і давати позитивними емоціями, світлом, якимись настановами на те, що і це пройде, бо і ця війна закінчиться, як і всі війни, через які пройшло багато поколінь українців. І ми цю війну переживемо. Але маємо бути живими, вийти з неї, сильними внутрішньо і міцними духовно.
Боже, я не знаю, що тут додати. Тільки питаннячко. Яке? А що далі? Далі буде слідуча пора року. Угу. А? Такий, як стан душі в людини, він завжди змінюється. То да. Сьогодні нам сонячно, тепло, завтра нам хочеться якогось спокою, потім нам хочеться подивитися на плоди своєї праці. Це все такі життєві періоди, через які ми проходимо. Бо ти так сказала осінь, і так відразу повіяло сумом. А я дуже люблю осінь. І я обожнюю. Я люблю. Я люблю, коли падає дощ. Я чесно тобі скажу, воно вроді би сумно, коли падають дерева, і дерева листя падає, і дерева стають голими такими. Але я коли дивлюся на ті голі дерева, я думаю, Боже, це ж вони зараз сплять. Так. Для того, щоб пробудитися і дати нам буйний цвіт всієї краси Божого творіння для нас. Угу. Як довго спала Україна. Так, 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 так. І так і ми. Що в творчості? Що в творчості? Від білої зірки далі? То, ну, я багато їжджу, багато намагаюся давати концерти. Ну, це не так можна назвати концерти, як творчі зустрічі, угу. Тому що я й багато спілкуюся з людьми, мені є що їм розповісти. Слово, воно проникає, я кажу, слово і слово через пісню, воно проникає швидше, ніж ми слухаємо там якісь настанови, якісь поради. Але коли воно через душу йде від серця до серця, то воно відразу включається, відразу працює. Мені комфортно зустрічатися з людьми. Будь-де, чи це в Трускавці на бюветі. Uh-huh. Я коли їду в Трускавець, завжди їду наперед раніше трошки. І виходжу на бювет і спілкуюся з людьми. Там, наприклад, рано і вечором, коли вони йдуть воду пити. Uh-huh. Я отримую море задоволення, тому що я бачу, як це людям потрібно. І uh-huh. я так виходжу на цей бювет. Знаєш, я стою, а вони вже знають, коли я приїжджаю, вже передається така традиція. Вони завжди збираються і мене чекають. І як я вже приходжу, і в нас іде просто бесіда. Просто, і я часом іду і думаю, Боже, що ж мені зараз цим людям сказати? І якось так я відкриваюся от на цей простір, який мені щось має дати, якусь тему. І в мене з'являються якісь образи, якісь теми, якісь слова потрібні, і починає нанизуватися ціла розмова. Навіть записують ті розмови, і мені часом самій дуже цікаво це переслухати. Але я люблю цей момент, і він в нас взаємний. Я бачу, що людям це потрібно. Тому в концерті я не просто тупо співаю, там оголошую пісню, там ще якісь там перебивки між піснями, а я розповідаю людям. Даю якісь важливі історичні, там наші ціннісні такі історичні розповіді про наші символи, про наші обереги. Ну, просто я навіть не можу зараз тобі конкретно сказати, бо знову ж таки це Бог посилає думку. От відкритий простір. Я коли виходжу на концерт, буквально до аудиторії, я якихось там 10 хвилин, і я вже її, я коли виходжу, вона вся темна. Uh-huh. А, от виходиш, світло на тебе світить, і ти бачиш перед крізь собою просто темний такий головки людей, але ти їх не бачиш. І поступово там хвилин 10-15, для мене воно стає, ну, майже кожна душа, кожна відкрита, я майже бачу кожну їхню емоцію, я чую їхнє дихання, я бачу їхні очі, і це починається велике таке красиве дійство. І в тому дійстві я даю можливість проявлятися простору. От простору тих подій, того моменту, в якому ми от зараз вже і тепер перебуваємо. Так і зараз з тобою. Шановні слухачі, щойно відбулась магія білої зірки. Коли вона промовляє, коли вона каже, зараз з нами стоїть дівчина, яка займається піаром, Наталочка. Наталочка. Наша прекрасна, яка допомагає нам. І вона з відкритими очима, і я з відкритими очима, як дітки. Слухаємо і це їмо, п'ємо, як це можна сказати. Сяй, будь ласочка, наша біла зірочка. І дякую тобі за цю розмову, дякую. І за цей візит, дякую. За те, що завітала до нас. І до зустрічі. І м'ятне літо. І м'ятного літа. Скільки б не залишилося, нехай воно буде от з таким настроєм. Нехай. Дай Боже.